Мітинг проти російської агресії в Україні напередодні провели у Варшаві біля посольства Росії. Прийшли українці, поляки, білоруси, татари та навіть росіяни. Люди вимагали, аби Москва негайно вивела війська з Донбасу, припинила постачати терористам зброю, а також звільнила незаконно ув'язнених Надію Савченко, Олега Сенцова та інших українських полонених. Акцію влаштувала організація «Євромайдан Варшави». На пікет біля посольства Росії у Чехії прийшли понад 100 небайдужих українців. Чехи, білоруси вимагали від Путіна зупинити окупацію України та дотримуватися підписаних мирних домовленостей. Акцію на підтримку нашої держави влаштували напередодні і на знаменитій нью-йоркській Таймс-сквер. Місцевий єврейський гурт «Голем» виконав пісню «Червона рута».